Радий вас вітати, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. В книзі Ісуса Навіна, 5 розділ, 3 вірш записано. «І наробив Ісус собі кам'яних ножів та й пообрізував ізраїльових синів при Гіват-Гаралоті». Апостол Павло сказав до колосян: «Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні». Термін «обрізання» з'явився в Біблії після того, як Бог вирішив укласти завіт з Авраамом. А обрізання стало знаком цього заповіту. Увесь же народ, який вийшов з Єгипту і протягом 40 років ходив пустелею, не обрізувався. Тому Ісус Навін, перевівши Ізраїль через Йордан, наказав зробити гострі кам'яні ножі і обрізати всю чоловічу стать. Перед тим, як люди Божі увійшли в обітовану землю і завоювали міста, вони пройшли серйозний обряд обрізання. Ми також здатні завоювати своє благословіння на цій землі. Але для цього ми повинні бути обрізані обрізанням Христовим від усякого гріха. І нехай благословіння Боже наповнить ваш день своєю присутністю. Амінь.